Чергову допомогу українським захисникам передала Івано-Франківська ОВА. Йдеться про комплектуючі для гвинтівок. Уже завтра вони потраплять у руки захисників України із 102-ї бригади тероборони. Все обладнання придбано за запитом захисників і є дуже потрібним саме тепер. Два види гвинтівок, які вражають на кілометр і до 2,5 кілометрів. Це фактично, якщо брати передову, коли там відстань до противника від пів кілометра до кілометра, це надзвичайно важливо, тому що можна, як кажуть, справді вражати противника цим озброєнням. Наші Збройні Сили України постійно потребують різноманітних тактичних речей для того, щоб виконувати свої обов'язки, тобто служити. І відповідно ми провели аукціон і тільки тепер закупили то приладдя, воно є тактичне, воно є високоточне, але надзвичайно потрібне зараз, тому що дуже важко сьогодні купити такі тактичні речі, гвинтівки і тому подібне. Все необхідне обладнання частково було придбано за гроші, що надійшли від другого благодійного аукціону, а це 850 тисяч гривень. Плюс 150 тисяч було виділено із обласного бюджету. Наше головне завдання – використовувати обласний бюджет, а також хочу зазначити, що у нас збільшені програми обласні, програма мобілізаційної підготовки і шефської допомоги. На минулій сесії обласної ради ми збільшили програму, це дає змогу нам більше закуповувати таких речей. Крім того, ми об'єднуємо зараз бізнес, підприємців, ми проводимо різноманітні заходи, у нас відбулися два аукціони. Бригади територіальної оборони, вони завжди потрібні, мають потребу практично у всьому, бо це є бригада територіальної оборони. У них трішечки важко з забезпеченням, не так, як в Збройних силах України, в штатних підрозділах, бойових частинах. Тому ми будемо раді всілякій допомозі. Благодійні аукціони стали потужним заходом, коли вдалося виручити чималі гроші, кажуть в ОВА. Напередодні за частину цих грошей було закуплено 4 дрони для воїнів 10-ї окремої гірсько-штурмової бригади «Едельвейс». Допоки необхідне обладнання доставляється на фронт, в обласній адміністрації планують провести третій аукціон. Оксана Семко, Руслан Копанчук. Новини на Важі.